Але ще завтра я не купили, тоже з двох сіли, тоже давай транзитувати. Нас і такий на цьому не повідбало, другого скинуло, все вирішає, забув, воно двох подривається. Друзі, я вам не підходили, я в другу сторону, блядь, наїбнулося двоє. Руки позбивали, морди позбивали. Не були в Полтаві, нам одначе не потрібно. Так, упав, що не повернув, витягнув його, так, забирав, що він